Ветсанзавод, який працює ще з 1977 року, єдине підприємство з переробки та утилізації рештків тварин у Тернопільській області. Те, що для інших підприємств відходи, для ветсанзаводу – сировина. Завод своїм маніпулятором сільськогосподарських підприємств привозить рештки тварин на переробку. Тут їх переробляють на м'ясо кісткове борошно, кісткове борошно, чи як його ще називають, палена кістка, і органічне добриво. У подальшому з них виготовляють корми для тварин, риб та використовують для підживлення ґрунту. З початку 2013-го підприємство з державного бюджету не отримало ні копійки, розповідає головний інженер. Доки могли, трималися на власних доходах за прийом решток тварин. За енергоносії платити ж було нічим, тож одного дня завод зупинився. Якщо до грудня місяця там фінансування було в місяць-місяць, ми працювали, а з грудня місяця фактично фінансування призупинено. З державного бюджету фінансування призупинено. Ми на погашення заборгованості за енергоносії з грудня місяця по даний момент не отримали ні однієї копієчки. Тернопільська філія «Укрветсанзаводу» стала зарушником ситуації. На території підприємства туш тварин ставало більше і більше. Наприкінці квітня непереробленими залишалося 3700 тонн відходів тварин. Наприклад, по оплаті за електроенергію справляємося за рахунок своїх власних коштів, які, бо це незначні там суми, в межах 10-15 тисяч гривень місяць, то за використання від газопостачання ми були відключені фактично з 15 грудня. Це визвало тим, що сировина почала накопичуватись на території. Влада області створила спеціальну комісію. За результатами роботи комісії газопостачання відновили, однак питання фінансування залишається відкритим. Адже завод – це філія державного підприємства «Укрветсанзавод». Сьогодні, їдучи центральною дорогою, важко здогадатися, що неподалік розташований завод, який переробляє рештки тварин. Неприємний запах не відчутно ні на трасі, ні навіть неподалік самого підприємства. Тепер робота йде повним ходом. Завод вже переробив більше 80 тонн відходів. Щоб зменшити запах від рештків тварин на території підприємства, їх також, так би мовити, консервують, посипаючи вапном. Час, коли на підприємстві зможуть переробити усі накопичені відходи, сказати не можуть. Техніка стара, тож її щораз доводиться ремонтувати. Виробництво на заводі головний інженер називає збитковим. Потрібна модернізація. Це не тільки підвищить продуктивність підприємства і дозволить значно зекономити на електроенергії та газі. Обладнання, яке потрібно змінювати кожних 7 років, не змінювалось з 1992 року. І навіть у таких умовах за одну зміну на заводі можуть переробляти 15-20 тонн відходів, тоді як в середньому з початку року за день на підприємство поступає 7-8 тонн. Тож завод з коліс відразу може переробити привезену сировину. В той же час прокурорською перевіркою встановлено, що у 2008 році підприємство отримало 4,5 мільйона гривень на проведення модернізації. Проте обладнання так і не оновили, а кошти були витрачені на закупівлю застарілих та некомплектних котлів, які не встановлені досі і знаходяться на території заводу. За цим фактом прокуратура розпочала кримінальне провадження. Прокуратура області від початку року питання тримала на контролі. Головне завдання було не допустити забруднення повітря та ґрунту. За дорученням прокуратури перевірки проводила і санепідстанція. Найгіршого вдалося уникнути. За результатами досліджень, забруднення повітря на території заводу у межах санітарної зони та за нею не виявили. Лише на території підприємства незначне забруднення ґрунту термофільними бактеріями, які не становлять небезпеки для довкілля і здоров'я. Зараз завод працює у 2 зміни, складено графік переробки відходів. Прокуратура області із залученням фінінспекції на даний час проводить перевірку на підприємстві. Вже в ході перевірки встановлено фінінспекцією, що на рахунки даного підприємства за 2012-2013 роки надійшло майже 3 мільйона гривень як із бюджету, так і власних коштів, які були зароблені даним підприємством. В подальшому в ході перевірки фінінспекції буде встановлено, куди ці кошти були використані даним підприємством. Крім того, в ході перевірки прокуратури області було встановлено факт несплати заробітної плати працівникам даного підприємства в сумі 200 тисяч гривень. По даному факту заведено кримінальне провадження.